Зараз ми з вами поговоримо про букви та звуки. Буква – це знак, за допомогою яких ми пишемо певні якісь слова. В українській мові у алфавіті існує лише 33 літери. Звуки позначаються 10 літерами. Це А, О, У, Е, И, Ї, Я, Ю та Є. Літера Ї завжди має два звуки – Ю та І. Наприклад, так як у словах «країна» та «їхати». А ось літери Я, Ю, Є можуть давати два звуки або один. Два звуки вони дають тоді, коли вони стоять на початку слова, наприклад, такі слова як «яблуко», «юла» та «єдність». Якщо вони стоять після голосних, такі слова як «моє», «маяк» та «читають». Або якщо після апострофа – це «здоров'я», «об'єднати» та «в'юн». Букви «я», «ю», «є» також можуть позначати і один звук, якщо вони стоять після м'яких приголосних. Наприклад, такі слова як «рядок», «любий» та «синє». Потрібно пам'ятати, що пом'якшення ми позначаємо такою маленькою рисочкою. Букви «е» та «и» в ненаголошеному складі можуть змінюватись. Тобто іноді нам стає незрозуміло, яку літеру писати – «е» чи «и». У слові «степи» у фонетичній транскрипції ми пишемо літери «с», «т», «е», зверху пишемо літерку «и» і «пи». Отже, літери «е» та «и» мають наближене звучання.